Мешканці однієї з вулиць Стрижовки планують купувати протигази для повсякденного вжитку. Вийти з будинків тут просто неможливо. Сморід такий, що навіть не передається. Люди скаржаться, один з сусідів виливає фекалії прямо з бочки собі в город. В суцільному смороді мешканці кількох вулиць живуть вже тиждень. Кажуть, сусід займається вивозом нечистот. Ними й удобрює землю. Вони ж тільки страждають. Вікна в будинках не відкривають, а дітей вимушені просто не випускати на вулицю. Майже в кожному домі по дві дитини. Діти маленькі, всі ходять, і вплоть до того, що діти починають хворіти. Я мовчу вже про головні болі. У мене хлопчик 6 років. Я не можу заставити кожних 5 хвилин його мити руки. Так само бактерії, так само це все передається по повітрю. Домовитись по-доброму не вийшло, говорять люди. На їхні звернення реакції сусіда жодної. Терпіли скільки могли, заворушились, як почали хворіти діти. Другий день дитини пронос. Не то, що самої в мене вже пішло це. Я не знаю, чи це від цього, чи від чого. Нехай приходять, беруть аналізи. Як прийшов сусідський хлопчик, каже до їхнього сина, що забери машину, бо в мене більйо, і я в школу не можу піти. І він каже, це мій бізнес, я що хочу, то й роблю. Люди підозрюють нечистоти. Поряд з їхніми господами сусід зливає не вперше. Навесні одна з жінок випустила курей пастись. Ті поздихали. Почали кури здихати. Ну, в мене не було можливості, бо я хворіла, діти хворіли, треба було занести на санстанцію, провірити, що там таке було. Все. Уже останній раз, коли я розрізала цю курку, думаю, таки сама подивлю, що там. Там була біла печінка і заворот таких кишок, що я 2 дні ходила, сама рвала. А це вже останнім часом, вже просто остання капля. Поговорити з власником удобреної ділянки не вдалося. Чоловіка не було вдома, а сусіди не знають жодного його номера. Господарі! Є хто вдома? Шукати порятунку люди вирішили у сільраді. Звернення до міліції результату не дало. Дільничний не зміг потрапити за сусідські ворота. Звернулися мешканці до свого депутата Коров'я Богдана Валерійовича зі скаргою про те, що постійно їм відчутний сморід, неприємний запах, про що він склав відповідний акт, підписалися сусіди про те. Люди звернулись до нас актом і з усним зверненням, на що селищна рада підготувала лист на санстанцію з проханням створити комісію та виїхати на місце, здійснити обстеження. В обласній санстанції кажуть, скаргу селян отримали, будуть у ній розбиратись. Але зазначають, наразі кожне друге звернення, яке поступає з селищ, стосується виливу нечистот. Ірина Дідух, Євген Кришталь, новини телеканал Віта.